Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 40 минут в этой студии с нашими гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости сегодняшнего дня. Новости, которые касаются непосредственно временно оккупированного Крыма. Поехали. Заместитель главы Министерства иностранных дел Украины Эмине Джапара вчера выступила на крымской панели в рамках международной онлайн-конференции и рассказала о гуманитарной ситуации на территории временно оккупированного Крыма. Также первый заместитель министра иностранных дел Эмине Джапара обговорила инициативу создания международной диалоговой платформы по деоккупации полуострова. Давайте ее послушаем. Кримська платформа – це екосистема заходів, яка систематизує те, що вже зроблено, ініціює додаткові інструменти для повернення Криму. В рамках її роботи ми плануємо провести Кримський саміт. Ключове завдання – синергія зусиль України і міжнародного співтовариства з метою наближення дня деокупації півострова. Как известно, недавно президент Украины Владимир Зеленский в интервью программе «Hard Talk» на BBC заявил, что он верит в то, что сможет заключить мир с Российской Федерацией, который бы означал возвращение оккупированных территорий Донбасса и Крыма. Давайте послушаем президента. Я вірю в це. А в іншому випадку я би не йшов в президенти України. Це дуже складно. Це дуже складно, і тут нам потрібна допомога всього світу. Це є правда. Але я не втрачаю цю віру. На слова президента Украины отреагировали сразу в Кремле. Там пресс-секретарь президента РФ Дмитрий Песков сказал, что тема Крыма закрыта, а Россия готова выступать посредником в вопросе урегулирования войны на Донбассе. Подробнее давайте послушаем. Росія докладала і буде далі докладати в рамках можливостей зусиль для того, щоб допомогти Україні вирішити проблему Південного Сходу. Головне – врегулювати проблему Донбасу. Проблеми Криму не існує. Вона не може існувати в рамках відносин Росії з якимись країнами. С нами сейчас на прямой связи политический аналитик Алексей Станчевский, политолог Олег Лесный. Витаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Да, относительно заявления президента Владимира Зеленского, для начала вы смотрели интервью? Так. Угу. Ну что ж скажете вот относительно его заявления, что он верит, что сможет заключить мир с Российской Федерацией, с Владимиром Путиным, который бы означал деоккупацию наших территорий, сегодня оккупированных. На что, по-вашему, основывается президент Владимир Зеленский? Пане Олексію, починайте. Я вважаю, що віра президента в необхідність і можливість досягти цієї мети, вона є краєугольною і головною для того, щоб реалізувати його посаду, його місце на його посаді очільника держави. Це головне завдання у зовнішній політиці, головне завдання у внутрішній політиці – привести Україну до миру, що стосується і питання Донбасу, і стосується питання Криму. Звичайно, якби у президента не було віри в те, що можна підписати будь-який мирний договір, ми б мали стагнацію процесу будь-якого дипломатичного, політичного, як це було після 16-го року, коли не відбувалися зустрічі на найвищому рівні, навіть не відбувалося телефонних дзвінків. Тому, звичайно, ті зусилля, ті заходи, які зараз відбуваються, які виконуються завдяки Офісу президента, вони направлені, і головною метою є вирішення цього конфлікту. І, звичайно, важливо, щоб сам президент, як голова держави, вірив в те, що це можливо. Ну, вера же должна быть основана на что-то, на какие-то знания, на какие-то планы, на какие-то инициативы. Это же не просто вера в Бога, вот я верю и все. Или же нет, пане Олеже, как вы считаете, на что должен все-таки основываться президент Украины? Не загоняет ли он себя таким способом в глухой угол? Ну, по-перше, ми знаємо про його ініціативу, яка була, як не помиляюсь, озвучена в ООН, про те, що ми створюємо, і в вашому етері ми це обговорювали, майданчик по поверненню Криму. Я опрощую назву, вона набагато складніше. Але я з паном Олексієм повністю згоден. Знаєте, наші ізраїльські друзі, вони свого часу, там, вони був як тост за Новий рік в Єрусалимі, якщо не помиляюся.
то ми повинні бути, і в тому числі і президент, не тост, а побажання на будь-якій конференції, на будь-якому заході за Новий рік в Донбасі, в Луганську і в Симферополі, як мінімум, так, але в усьому Криму. Це я підкреслюю. І це непогано, що президент так говорить. Розумієте, коли ці меседжі заходять на Заході, всередині країни ми розуміємо, що ми дуже критично ставимося до будь-якої влади, яка тільки з'явилася. Але на Заході ми маємо говорити саме так. Тому що ми демонструємо впевненість, а впевненість може демонструвати глава держави, міністр закордонних справ, міністр оборони і так далі. Тому на Заході ми не можемо показувати слабкість і говорити, що ми нічому не впевнені, а можливо це не станеться. Це дискусія всередині держави, і то вона не на часі зараз. Ми повинні бути впевнені в тому, що ми повернемо Крим і повернемо всі окуповані території. По-іншому не може бути. І коли пан Пісков і решта, в тому числі і, вибачте, він зараз хворіє, але той же опозиціонер, який зараз в Німеччині лежить, коли кажуть, що Крим – це не бутерброд, Крим – це закритий вопрос. Ні, шановні мої, Крим – це відкрита рана України, і вона повинна бути загоєна дипломатичним, а можливо, колись і військовим шляхом. А как вы считаете, каким образом международная платформа по деоккупации Крыма может решить вопрос деоккупации, если в ней не будет принимать участие Российская Федерация? Очевидно, они постоянно об этом говорят. Последнее из этих заявлений Дмитрия Пескова, которое мы с вами вместе послушали. Как можно разработать дорожную карту по Крыму, если там не будет страны-агрессора? Пане Олексію. Я зараз хвилинку, якраз в цьому ми говорили про це зовсім недавно. Вибачаюсь. Про санкції. Пане Олексію. Так, звичайно. Дякую, пане Олеже, за коментар. Хочу сказати, що це позиція не тільки Російської Федерації, що вона не буде брати в цьому участь, це позиція і нашого офісу президента, Міністерства закордонних справ, що ми Російську Федерацію запрошувати не будемо, тому що і конструктиву і не буде. Звичайно, нам треба мобілізувати всі зусилля, розробити дорожню карту з нашими партнерами, тому що все працює в комплексі. Ми розуміємо, що окремо санкції таким чином не впливають, щоб нам віддали Крим, або вирішили питання по Донбасу, або те, що нам надається летальне озброєння, або оборонне озброєння, окремо не впливає. Але все в цілому, дипломатичний тиск і найвищий рівень представництва – це ті кроки, які наблизять нас до вирішення питання. Те саме питання, коли Пісков каже, що не стоїть питання Криму і взагалі відчуження будь-яких територій, що вони зараз прописали в Конституції поновленій Російської Федерації. Там в дужках написано, що крім керівників держави на міжнародних переговорах це можуть обговорювати. Це не можуть обговорювати представники опозиції та на телебаченні будуть отримувати штрафи і строки. А на найвищому рівні, коли ми б'ємося, що вже не буде можливості їм утримувати ці регіони і отримувати такий жорсткий пресинг санкційний, тоді ми всі ці території повернемо. Также в этом интервью президент Зеленский сказал, в каком случае он уйдет. Давайте вместе его послушаем. Я одразу говорив, що я не чіпляюсь ні за рейтинги, ні за владу. Якщо я не зможу закінчити війну, значить потрібно, щоб прийшла інша людина, яка спроможна закінчити цю трагічну історію між нашими країнами. Пане Олеже, а вот что это означает? Правда, сроков президент Владимир Зеленский не озвучивал, хотя перед правительством, перед генпрокурором он постоянно ставит какие-то сроки, да, там полгода, год работы, и если не будет какой-то эффективности, значит мы вас меняем. Тут он сроки никакие не озвучивает. Что бы это значило? По-перше, є вже традиція або, скажімо так, прецедент, коли попередній президент озвучував конкретні сроки повернення територій. Зрозуміло, що це не його мінус і це не його проблема, він просто по-іншому бачив той час. Якби Російська Федерація на той момент не війшла військами на нашу територію, можливо, так би і сталося. На нинішньому етапі президент враховує помилки попередників і не говорить про термін. Хоча непрямий термін в нього є. Він ще сказав в цьому інтерв'ю, що я
ще не закінчився мій термін. Але з іншого боку, я як патріот України і це президент моєї держави, тому я хочу, щоб до цього часу не дожив інший президент. І ми спілкувалися вже з іншим президентом, хоча я не думаю, що є якісь ілюзії, що інший керівник Росії буде по-іншому ставитися до питання Криму. Розумієте, от я скільки чую опозиціонерів, різних політологів російських, вони якось боком розуміють, що можна повернути і вийти з Донбасу, але чомусь у кожного з них, в тому числі і професор Соловйов недавно сказав, сказав, що Крим – це закритий вопрос, ніхто не верне, навіть якщо я стану президентом. Тому я сподіваюся на те, що відбудуться якісь дуже деструктивні моменти всередині Росії, а для цього є всі моменти і всі предпосилки, як кажуть російською мовою. Тому що цей рік показав, що неможливого нічого нема. І, можливо, у 2021 році ми будемо говорити про те, щоб допомагати біженцям з Росії, і Крим повернеться сам по собі, тому що вони його просто не втримають, якщо Росія рухне. Зрозуміло, що це футурологічний якийсь прогноз, але а чому це не вірити? Но так можно долго ждать. Я не думаю, що, розумієте, в нинішній ситуації ми багато чого не чекали. І президент в тому числі про це казав в своєму інтерв'ю. Дуже багато чого ми не бачили. Ми могли не вірити в війну України з Росією, тобто Росії з Україною. Але це сталося. А чому ми не маємо вірити в те, що Росія розколиться, розвалиться на маленькі шматочки? Ну, понимаете, верить можно во что угодно и как угодно, когда угодно. Тут же вопрос в другом. Время идет, уже прошло 6 лет. Дети, которые в 2014 году родились, уже пошли в 1 класс. И что тогда будет в головах у детей и так далее? Мы же понимаем, что время идет. И у нас этого мы находимся в цейтноте, если так можно говорить. І вибачте, ми пам'ятаємо досвід країн Балтії, ми пам'ятаємо досвід демократичної і не дуже демократичної Німеччини, і ми бачимо результати. Тому я б зараз не відмовлявся від цього сценарію, хоча на нинішній момент він здається скандальним і футурологічним. Пане Олексію, а як вам такий сценарій? Знаєте, з 2013 року, якщо не взяти з 2012-го, постійно в Україні відбувалися якісь такі карколомні речі. Зміна. Тут революція, непідписання Євроасоціації, Майдан, сотня загиблих. Тут одразу починається питання по Криму. Тільки закінчилося питання по Криму, починається питання Донбасу. Постійно, кожні півроку щось таке карколомне, просто постійний стрес, депресія у цілої нації. І ці, знаєте, чорні лебеді, які впливають на процеси як всередині країни, так і у всьому світі. Це дійсно те, що важко аналізувати. Але ми розуміємо, що коли ми кажемо про те, що сподіваємося, що Росія розвалиться, це ж не просто, що з голови взята ця думка. Ми бачимо санкційний тиск, ми бачимо, яка є геополітична ситуація зараз в світі, яка є несхильність до Володимира Путіна і протистояння на світовій арені. Це стосується і отруєнь, це стосується і економічної політики, в тому числі Північного потоку другого. Це є і боротьба розумів гегемонії, якщо можна так сказати. Тому, звичайно, важливо дуже розуміти, що така ймовірність насправді є. Наблюдая за тем, что происходит внутри политической жизни Российской Федерации, Украина должна, и я думаю, что она это делает, разрабатывать стратегию по деоккупации наших территорий, учитывая, что вот у нас в эфире об этом говорили представители Комитета по правам человека, деоккупации и реинтеграции. Вот как вам видится, вот эта стратегия, которая сегодня разрабатывается нашей властью, что она из себя представляет? Что по Донбассу, что по Крыму? Вот у вас есть это видение, какой может быть эта стратегія? Пане Олеже. Дивіться, по-перше, цю стратегію ми ще не бачили, тому що вона ще знаходиться, скажімо так, під сукном, і це правильно. Але, знаєте, я скажу з свого досвіду, а ми не повинні, як громадянське суспільство, жити в ілюзіях, ми повинні щось робити. Тому, в тому числі, я і мої колеги підтримуємо рухи всередині Росії, в тому числі там дуже багато поневолених народів, і Мордва, і так далі. У нас, ми даємо їм майданчики, вони тут планують, як далі руйнувати цю федерацію.
І чому так не робити? І держава, не впевнений, чи прямо, чи не прямо, має підтримувати це. Ельдер-Урал є таке поняття, і у нас є представники на території України. Тим більше Верховна Рада свого часу, якщо не помиляюся, 8-го скликання зробила відповідне звернення для того, щоб підтримувати поневолені народи Росії. Розумієте, якщо ми будемо чекати, я з вами цілком згоден, на березі, як кажуть китайці, то не впевнений, що не наш труп пропливе перед нами. Ми повинні робити проактивні речі. Ми повинні руйнувати. Вибачте, ми знаходимося в стані війни, тому саме така риторика повинна. Ми повинні підтримувати поневолені народи, і щоб це відволікало нашого ворога. І тому стратегію я не бачив, і я думаю, що ніхто, пан Олексій теж не бачив, тому що її ще не показували, як мінімум. Коли покажуть, ми її проаналізуємо, але сидіти і чекати – це не про нас. Ми вже досить довго чекали і повинні якось діяти на кожному етапі. Громадянське суспільство, держава, але чекати – це не про перемогу, це про, знаєте, таку стагнацію. Безусловно. Давайте обсудим с вами еще одну инициативу президента Украины Владимира Зеленского. Он анонсировал проведение в день выборов 25 октября всенародного опроса, на котором украинцам предложат ответить на 5 вопросов. Что именно будут спрашивать, пока неизвестно. Об этом не говорят в офисе президента. Но давайте вместе послушаем Владимира Зеленского. 25 жовтня на виборчій дільниці я задам тобі 5 важливих питань про те, що ми обговорюємо на вулиці, на кухні та в інтернеті, про що сперечаємось з друзями, батьками або таксистами, про те, що раніше нас ніколи не питав. Чи не вперше в історії незалежності ми запитаємо, а що думаєш ти? Чому твоя відповідь важлива? Тому що буде так, як вирішиш ти. Тому що Україна – це ти. Неділя, 25 жовтня. Приходь і вирішуй. До речі, які будуть питання? Про це пізніше. Но тут у меня возникает вопрос. Есть ли законное основание проведения такого опроса без отдельного закона о референдуме? Кто будет уполномочен проводить этот опрос? Центральная избирательная комиссия или кто? По-перше, я не ототожнював це з референдумом. Наскільки я володію зараз інформацією, це буде в режимі, умовно в лапках, екзит-полу. І це буде відбуватися поза межами виборчої дільниці. Тому я можу припустити, і з того мінімуму, що я зараз знаю, що це буде відбуватися не в рамках виборчої дільниці, і це буде здійснюватися не за кошти держави. Тому тут є питання, є нюанси, але технологічно поки що в мене претензій немає, тому що я не знаю всіх нюансів. Але якщо оцінювати технологію звернення до виборця, вона дійсно ефективна, вона дійсно в дусі приходу пана Зеленського на посаду президента, вона породила інтригу, вона забила інформаційний простір. Тому в цьому плані це плюс, але далі повинні бути чіткі роз'яснення. Тому що зараз, якщо ви, я впевнений, що ви всі дивилися, листали Фейсбук, там вже 112 питань по 5, але це говорить про те, що ми знову, як кажуть російською мовою, прикалуємося. Але тут питання в тому, що у президента прозвучала одна фраза, яка дійсно може викликати певні нюанси, що буде, як вирішиш ти. Але наскільки я читав роз'яснення Офісу президента, це опитування не буде мати юридичних наслідків. Тому треба чітко і не популістично артикулювати перед населенням, щоб воно розуміло, що це і навіщо. А вот действительно возникает вопрос, пане Олексію, как вы считаете, зачем, какой смысл, если результаты опроса не будут иметь никаких юридических последствий? Зачем это Офісу президента? Я вам скажу, як ще й магістр права, зрозуміло, що не буде жодних юридичних наслідків, тому що це не прописано жодним чином, це не заборонено, але це і не прописано.
І тому ті, хто будуть перевіряти, з яких коштів це буде фінансуватися, де будуть друкуватися бланки, ясно, що це не на державному підприємстві, і яким чином будуть ставитися питання, все це не прописано, і це дозволяється, правильно пане Олеже сказав, що це буде щось на кшталт екзит-полу. Але навіть екзит-поли у нас прописані, а це не прописано. І нам сказали, що це буде проба перед референдумом, який нам готується, сказав пан Розумков. Ну, не дуже схоже на пробу пера, тому що все-таки закон про референдум, якщо ви хочете юридичну силу, треба прописувати, треба його нормально реалізовувати, навіть у тестовому режимі, можна в окремому регіоні, як місцевий референдум, наприклад. Це, звичайна політтехнологія, дуже ефективна. Нам будуть видавати одне питання в один день. Весь інформаційний простір буде забитий тільки цим. Зеленський, Слуга народу і обговорення питань. Нічого іншого не буде. Якщо у нас окремі представники, там, які збиралися йти на міських голів, ще щось собою забувати ефіри цих політичних ток-шоу, то їх, звичайно, запросять, але обговорювати буде це одне питання, які будуть виноситися на це обговорення. І як технологія, це безперечно дасть результат. Дякую вам, пане Олексію. Олексій Станчевський, політичний аналітик, був з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, давайте с вами пофантазируем. Какие вопросы могут быть на этом опросе? Тут же вопрос даже не в вопросе, а то, как именно будет сформулирован вопрос. Извините за тавтологию, но как-то так. Ну, по-перше, дивіться, ще одна теза, що гіпотетично це опитування можна вмонтувати в 69-ту статтю Конституції. Там вибори, референдум і ще інші форми демократії. Тобто сюди можна це опитування якби імплементувати. Ну там электронные петиции, если я не ошибаюсь, народное вето, там правовое народное законодательство и так далее. Я думаю, і я майже впевнений в тому, що, і от я не пам'ятаю, де я сьогодні це читав, можливо, це меседж Офісу президента, можливо, це вже по мотивам, але там чітко було визначено, що не буде питання стосуватися територіальної цілісності і таких моментів, які будуть стосуватися, ну, дійсно державного моменту в загальному сенсі цього слова. Нет, это говорилось не в офисе президента, а в источниках, если я не ошибаюсь, какого-то информационного агентства, которому сообщили представители из офиса президента, то есть неподтвержденная и неофициальная информация. Я це підкреслив. Але я дуже сподіваюся, що це правда і цього не буде. Є інші, ну, я не фантазувати в мене не виходить, але із того, що я сьогодні читав, там може бути і питання марихуани. Розумієте, це те, що зайде молоді. Чи можна її, чи не можна. Чи говоримо ми з вами про це на кухні? Навряд чи. Але питання будуть, пан Олексій правду сказав, вони будуть резонансними насправді. І резонансними ще на вході в саме опитування. Ми будемо їх бачити, що, ну, не щодня, але з певної періодичності будемо їх обговорювати. І це дійсно виглядає як технологія, але чи на що вона заточена? Вона заточена на перебування політичної сили, хоча дійсно Офіс президента там теж розповсюджує інформацію про те, що не буде ніякої там символіки провладної партії, коли це все буде опитування і так далі. Чи це технологія для того, щоб бути на порядку денному постійно і забивати порядок денний інших? Чи це дійсно про те, що про народовладдя і знати, що ми дійсно хочемо? Але я хочу більше інформації. Розумієте, фантазувати – це не продуктивно. Ми повинні були б почути, ну, мабуть, там після свята, там дуже великого свята завтрашнього, так, 15 числа ми могли почути, і я дуже хотів би почути цих 5 запитань. Ну, не сложно на самом деле ведь предположить тоже, о чем могут спрашивать украинцев, о чем мы говорим на кухне, как сказал президент Владимир Зеленский, какие горячие политические дискуссии мы ведем в такси. Это вопросы, которые касаются урегулирования ситуации на востоке Украины. В том числе, может ли быть этот вопрос поднят на этом опросе, мирного урегулирования ситуации на востоке Украины? Честно кажучи... Об этом говорил Зеленский, если не ошибаюсь, в 2019 году на встрече с волонтерами, активистами и так далее. Помните? В мае 2019 года. Я дуже не хотів би, щоб концептуальні питання, миритися з Путіном, там,
чий Крим і так далі, щоб ці питання, не дай Боже, виникли в цьому опитуванні. Я згоден на будь-які, навіть популістичні, але я не хочу, щоб зараз створювалися підстави для того, щоб потім можна було це опитування яким чином використати на користь, ну, скажімо так, сумнівних моментів. Тому я все-таки сподіваюся, що питання цілісності держави – це і про Крим, і про Донбас, і про те, чи нам чи треба знімати санкції, як сьогодні лунає в ефірах, чи треба миритися з Росією, чи треба говорити напряму з Путіном. Я дуже сподіваюся, що всіх цих питань там не буде. Ну, потому что это очень опасная история. И тут мы можем увидеть очень много манипуляций. Давайте подключим к нашему эфиру сейчас Василя Вовка, експерта з національної безпеки. Он з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Василю. Добрый вечер. Добрый вечер. Что вы думаете относительно инициативы президента Владимира Зеленского провести опрос 25 октября, день местных выборов в Украине? Давайте почнемо з того, що коли театр приїжджає в інше місто і анонсує виставу, то він каже, яка саме вистава буде показана в цьому місті. Нам анонсують виставу, але не кажуть яку. Буде 5 питань, але їх немає. Вони не підготовлені. Тоді зарано анонсувати цю дію. Вони таємні, тоді давайте йти на виборчі дільниці з допуском до державної таємниці. На мій погляд, ніякого опитування не буде. Це політичний треш, жарт або фейк. Ви розумієте, скільки в нас дільниць? Ну а какой фейк? Об этом уже анонсировал Зеленский. Палатку. Скільки це потрібно палаток? Які це матеріальні і інші фінансові розходи? Які це людські повинні бути ресурси? На сьогодні ніхто не дав чіткої відповіді, що це, які питання, для чого це, в якому сегменті, в якому форматі. Це жарт. Мені здається, зараз всі на цей жарт відповідають, намагаючись виправдати, що, знаєте, це буде таке, ні юридичне, ні практичне, ніяке. Не буде. Я не вірю, що буде опитування, тому що його неможливо. Як сьогодні в Донецьку провести вибори за українським законодавством неможливо, так і опитування. Розумієте, хто його проведе? Офіс президента, він не уповноважений. Це допоміжний орган, який допомагає президенту виконувати його повноваження конституційні. Серед конституційних повноважень президента немає проведення опитування людей, громадян України. Ну окей, тогда зачем, как вы считаете, тогда зачем президент Владимир Зеленский выступает и анонсирует этот опрос? Это же не просто какое-то информационное сообщение появилось, мы видели заявление. Гульсум, я зараз, мені хочеться сказати більш виразно, відбираю слова, щоб не було, вибачте, мату. Я дивуюсь тому, чому безглуздю особи, яка підказала президенту видати на гора в інформаційній простір таку ідею. Я ще раз наголошую, сотні тисяч виборчих дільниць, сотні тисяч палаток. Одна людина там – це сотні тисяч людей. Якийсь депутат там каже, що це напівволонтерський рух. Що це за волонтери, щоб зібрали такі гроші? Ну, давайте подумаємо по суті. Це нереально, це неможливо. Могло б організувати це Міністерство культури і інформаційної політики. Але ще півроку назад потрібно було об'явити тендер, щоб його виграла якась організація, виділити кошти, тощо. На сьогодні це пустословство, вибачте, болтовня, бла-бла-бла-бла. Навколо того, що не може відбутися. Якщо якусь одну палатку в Києві поставлять, щоб виправдати заяву президента, ось і все, чим це закінчиться. Більш того, яка палатка не була, біла, прозора, там будуть питання від президента в день виборів. Президент – лідер партії «Слуга народу». Це прямий вплив, це порушення кримінального, адміністративного законодавства на волевиявлення громадян. Прямий вплив. Докази так і пруть в руки правоохоронцям. Ви розумієте про те? Ну, я ось зараз собі уявити це. На одній дільниці я не можу. Що це? Біла прозора палатка, в ній в білому халаті, в комбінзоні від COVID-19 особа, і з листочками прозорими, і каже, йдіть сюди, є питання невідомо від кого, невідомі які, але щоб ви знали, що президент і «Слуга народу» хочуть для вас добра.
Ну як пояснити нісенітницю, маразм? Я не знаю. Може ви вибираєте слова, але я коли чую таке, розумієте, через тиждень, 10 днів, 12 хай. Уже біля кожної дільниці палатка, в ній особа-волонтер. І вона вже дає питання. Я не уявляю. Хай мені зараз хоч один експерт розкаже, як це він собі представляє. Якщо включити фантазію, нездорову фантазію, то можна все, що завгодно. Я знаю, космонавти прилетіли, почали опитувати, як вас тут на Землі, щоб ви поділитися з цим на Марсі. Бачите, мы заходим тут, видите, мы тут улыбаемся, смеемся, на самом деле смешного действительно мало. Вот многие эксперты... Президент видав анонс того, чого немає, що не може відбутися. Ще раз, не просто звільнити. На місці президента того підказника вислав би з країни. Для цього можна знайти важелі. Дякую вам дуже. Василь Вовк, експерт з національної безпеки, був з нами на прямому зв'язку. Дуже дякую вам. А я просто хочу перейти к следующей теме. Не так много у нас времени остается. Тема Нагорный Карабах. Там Министерство обороны Азербайджана сообщило, что вооруженные силы Армении пытались атаковать азербайджанские позиции. Кроме того, по информации ведомства, вооруженных сил Азербайджана нанесли удар по армянским силам на Аскеранском направлении. В свою очередь, пресс-секретарь Минобороны Армении Шушан Степанян опровергла информацию азербайджанской стороны. По ее словам, такими утверждениями азербайджанская сторона готовит почву для новых нападений. С нами сейчас на прямой связи Азербайджан. Эльнур Алиев должен с нами подключиться. Мы попробуем его сейчас подключить. Пане Олеже, перемирия нет все-таки? Ми бачимо, що ні. Тому що ми бачимо, що мотивація Азербайджану дуже потужна. В неї є для цього всі, вибачте, я не військовий експерт, але я слідкую за цим. Є потужна армія, яку, знаєте, я б навіть подивився по-іншому. Я б подивився зараз всередину України. Отак нам треба готуватися до звільнення Криму. Угу. Можливо, це ми з вами тільки що говорили, що Когда откроется какое-то окно возможностей? Ми повинні озброюватись, ми повинні бути сильними, ми повинні брати новітню технології в військовій сфері, ми повинні отримувати підтримку. Якщо брати повну паралель з Азербайджаном, так, вони переозброїли армію, вони це робили довго. Тому от коли зараз кажуть, а що ви там чекаєте, нам не треба чекати, нам треба дійсно нелінійно, те, що я говорив раніше, і в військовій сфері готуватися до того, що настане час, і ми будемо повертати території. Зрозуміло, що це в мене дуже багато друзів із Вірменії, але в нинішній ситуації, коли ми проводимо прямі паралелі, то я б хотів би, щоб ми зараз бачили перспективи повернення будь-яким чином наших територій, в тому числі і військовим. Це дуже важливо навіть в тому, якщо ми не будемо застосовувати новітні технології проти ворога, але він буде знати, що вони в нас є. Це дуже вагомий момент, тому що за дипломатами завжди повинні стояти потужні новітні гармати. Какова вероятность того, что Азербайджану удастся деоккупировать полностью свои территории? Как вам видится? Я от спілкуюся з військовими експертами, у них по-різному буває, але всі кажуть, що буде успіх, але не готові сказати, чи остаточний. Остаточним успіхом це є повернення території повністю. Але поки що я бачу, що дійсно дії ефективні, як на мене, як на гуманітарія, так? І є готовність, саме головне, є потуга і є готовність забирати територію. Це дуже важливо. І є підтримка лідера держави. Тобто це його ідея повертати свої території, і він в це вірить. Тобто він зрозумів, що мінський формат, їхній мінський формат – це дуже довго, і це не про справедливість. Тому, можливо, це для нас... неможливо, я не зовсім коректно говорю, проводячи прямі паралелі, але, можливо, це один із варіантів, які ми теж повинні розглядати. Отой присловутий план Б і так далі.
він у нас повинен бути, тому що ми бачимо, що Зрозуміло. на нинішньому етапі він ефективний. Дуже дякую вам, Олег Лісний, політолог був з нами. Дуже дякую вам на прямой связи. А сейчас к нам подключился Азербайджан, как мы обещали. Эльнур Алиев, главный виконавчий директор Международного центра Низами Генджеви. Эльнур Бей, салям алейкум. Алейкум ассалям. Что сегодня происходит в Нагорном Карабахе? Идут ли боевые действия? Если да, то с какой интенсивностью? Ну, как вы знаете, сегодня в Нагорном Карабахе и в остальных территориях, оккупированной Арменией, азербайджанских территориях, сейчас официально перемирие, которое было объявлено в субботу, в прошлую субботу, но, к сожалению, как мы, в принципе, и ожидали, армянская сторона опять обманывает международное сообщество, обманывает, идет вопреки международному праву и не поддерживает режим прекращения огня. И это наблюдается на всех направлениях оккупационного режима, то есть на всех направлениях фронта. И, к сожалению, как вы знаете, в воскресенье утром Армения посредством ракет бомбардировала город Генджа, второй город по величине в Баку, в Азербайджане. И ракетные обстрелы исходили из непосредственно Армянской республики. Хочу напомнить, что город Генджа, он вне оккупированной территории Азербайджана, он далеко от линии фронта, где-то на 100 километров. И никогда не был вовлечен, скажем, в данный конфликт. И это просто обстрел мирного города. Эльнур Бей, вот у нас буквально минута до завершения нашего эфира. У меня такой вопрос. А нужно ли это перемирие азербайджанскому руководству? Потому что Ильхам Алиев неоднократно заявлял, что это все закончится лишь в том случае, когда Армения предоставит график вывода войск из Нагорного Карабаха. Вы очень точно заметили, Азербайджан по просьбе международного сообщества Азербайджан согласился на гуманитарное перемирие. Это перемирие связано с тем, что обмен телами погибших и пленных. Но даже такое перемирие Армения не поддержит, хотя она сама настаивала и просила все международное сообщество, чтобы они попросили в свою очередь Азербайджан, чтобы Азербайджан согласился на такое перемирие. Но, к сожалению, они даже сами не поддерживают это перемирие. Çok sağ olunuz bizle bağlanğanınız için. Elnur Aliyev. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Siz de çok sağ olun. Çok sağ olунuz. Головний виконавчий директор Міжнародного центру Низами Генджеви був з нами на прямому зв'язку. Ну а я вынуждена, к сожалению, завершать информационно-аналитическую программу «Бугунь», но вы не отключайтесь. Эфир телеканала АТР продолжает программа «Прайм Муждабаев Корушкенч».